я в дитячі роки біг туди, де падав сонця круг за небосхил, і робив я обережні кроки. Коли в храм я Божий, коли в храм я Божий заходив, рвана стриха і обдерті стіни, покалічені хрести, бите шкло з віконних рам, він стояв немов в душі руїни. Так зраненими крильми, бити часом і людьми, там храм. Божий храм Пантелеймона, що на Крутогорі, храм Пантелеймона. Храм Пантелеймона, що на тільки наші груди розривали, і мечами, і вогнем не зрічити наших ран, але віру в Бога не зламали, бо не гаснули свічки і вели у всі шляхи нас в храм. Пантелеймона, що на Крутогорі, храм Пантелеймона. Храм Пантелеймона, що на